Сьогодні дебютний матч від команди ФК «Деснянець» на турнірі. З нами Мицюк Віталій, представник команди. Віталь, скажи, будь ласка, як дебют, наскільки команді вдалося виконати план на гру? Ну, було нелегко. Перша гра ще не тяжело. Плюс вона довго часу не грала. Потім приїхали шестером, потрібно було бути намного більше чоловік. Я вважаю, для першої гри, звісно, плохий результат. Думаю, вторая гра буде дуже лучшим, більше розберемося. Але є, як є. Ну що, дякую вам за гру, успіхів на турнірі. Спасибо.